Светр для двох, штани завбільшки з людину та кофта з рукавами до колін. Це невеликий перелік експериментів із убранням. Хмельницькі підприємці розробляють креативний одяг. Один з таких ви могли бачити у місцевих пабліках. Після шквалу коментарів та реакцій перехожих, засновники вирішили продовжити тенденцію та запустити всеукраїнський флешмоб. Для нас цікаво показувати людям незвичайний одяг, тому що ніхто серед населення не виділяється, і тільки молодь виділяється, носить якийсь незвичайний одяг. Ми вирішили зробити це все креативно і носимо незвичайний одяг, тим самим на нас люди тикають пальцями, ми виділяємося серед натовпу. Таким чином, за допомогою блогерів та соцмереж, будуть привертати увагу до різноманітності та креативності українських брендів. І якщо раніше робили це з комерційним інтересом, нині багато уваги спрямовують на благодійність. Зараз стало тяжкіше робити збори, закривати, але з цією рубрикою, я думаю, нам вдасться щось також попрацювати з якимись зборами для військових. Ми ставимо стенд і роздаємо речі безкоштовно. До прикладу, це там минула колекція або зразки, які не підійшли клієнтам, або ми змінили деякі деталі. Цей одяг ми можемо роздавати людям безкоштовно. І це буде наша така благодійна акція. Вдаватися до кумедних авантюр підприємців надихають реакції людей та охоплення, яких не заробити без оригінальності. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».